36-ту сесію селищної ради 7-го скликання провели 9 лютого у приміщенні актової зали навчально-виховного комплексу номер 1. Відкрили черговий депутатський форум вшануванням символів держави. А далі селищний голова Володимир Кошинський виконав приємну місію – привітав з ювілеєм депутата Василя Івановича Кравченка. Очільник селища вручив ювіляру грамоту, грошову премію, а секретар селищної ради Світлана Заліток – квіти. Все, що отримав іменинник, було доповнено щирими побажаннями. А далі, оголосивши порядок денний сесії, який містив 13 питань, депутати приступили до розгляду, обговорення і затвердження його питань. Традиційно першочерговими є фінансові питання, щодо яких доповіла головний бухгалтер селищної ради Людмила Данилішина. А саме, про затвердження звіту про виконання бюджету селища за 2017 рік та про затвердження звіту про виконання програми Ставищенської селищної ради за 2017 рік. Питання бюджетні знайшли підтримку серед депутатів. А питання, яке стосувалося внесення змін до програми «Турбота» Ставищенської селищної ради на 2017-2018 роки, яке також детально висвітлила загалу головний бухгалтер, воно залишилося відкритим. Далі до уваги присутніх був представлений детальний звіт селищного голови про свою діяльність у 2017 році. Тож, насамперед, Володимир Якович нагадав, що на початку своєї каденції відверто зазначив, що працюватиме у форматі публічності, прозорості та гласності. А основним принципом роботи місцевої влади вважає виконання тих завдань, які спрямовані покращити життя та добробут мешканців селища. Про що ствердив і нині, закликаючи усіх до відкритого діалогу. Цією метою налагоджено тісну плідну співпрацю з місцевими засобами інформації, телерадіокомпанією «Грант» та редакцією районної газети «Сільські обрії», у яких висвітлено чи не кожен крок місцевої влади, прийняті рішення і проблеми, з якими довелось зіштовхнутися в процесі роботи, зазначив селищний голова. Чимало з ініційованих проєктів винесено на громадське обговорення на сайт селищної ради, як і перебіг засідань виконкому та пленарних засідань ради. Перш ніж перейти до детального аналізу проведеної роботи, Володимир Якович ознайомив з деякими статистичними даними, що стосуються характеристики нашого селища. Далі тезисно, але по суті, зупинився очільник селища на результатах проведеної роботи в плані здійснення своїх повноважень в різних сферах життєдіяльності селища. 2 роки тому, приступаючи до своїх посадових обов'язків, Володимир Якович поставив перед собою конкретні цілі та цілком реальні плани, про реалізацію частини з яких і говорив. Найперше, щодо проведення ремонту не тільки центральної вулиці селища, а й тих, які роками його вкрай потребували, на що пішло понад 3 мільйони гривень селищного бюджету. Серед них, окрім вулиці Цимбала Сергія, Весняна, Партизанська, Ладика Олександра, Межигірська, Водопійна, Лісова, Гаврилова, Набережна, Тракторна, Промислова, Пушкіна, Нагірна, Польова, Перехідна, Горіхова, Електрична, Козацька, провулки Лісовий та Вишневий. Підкреслив також очільник селища, що ремонтні роботи проводились з урахуванням клопотань фактично депутатів усіх виборчих округів. За словами Володимира Яковича, сьогодні особливо гостро стоїть проблема руйнування селищних доріг великоваговим транспортом, з приводу чого є численні звернення та скарги жителів об'їзної, які навіть висловлювали намір перекрити дороги. Селищний голова особисто провів перемовини з керівником товариства «Ясен світ». В результаті за кошти підприємства ремонтувались вулиці Шевченка та Паланського. Майже 30% бюджетних коштів виділено на підтримку Ставищенського житлово-комунального підприємства. Як його співзасновник, селищна рада намагається глибоко вникати в суть проблеми фінансово-матеріального забезпечення підприємства, в тому числі шляхом поповнення статутного фонду. В минулому році ця сума складала 1 мільйон 728 тисяч 881 гривню. Кошти були витрачені для оновлення машинно-тракторного парку, проведення капітального ремонту окремих одиниць техніки, ремонт мережі вуличного освітлення по центральній вулиці селища.
Одним із проєктів, які вдалося здійснити за цей час завершення будівництва протягом більш як 20-річного очікуваного об'єкта екологічного та життєнеобхідного забезпечення – полігону з утилізації твердих побутових відходів. Сьогодні воно на стадії введення в експлуатацію. Ще один об'єкт, до якого вдалося залучити державні кошти – капітальний ремонт напірного колектора, що є частиною комплексу очисних споруд. За підтримки обласного депутата облаштовано і спортивний майданчик біля Ставищенського навчально-виховного комплексу номер 1, на який виділено також 100 тисяч гривень з місцевого бюджету. Фінансова селищна рада долучається і до поліпшення діяльності закладів медицини та освіти. Така підтримка є постійною, але суттєва частка коштів була спрямована на реалізацію заходів за програмою енергозбереження. На умовах співфінансування виділені кошти на заміну вікон у Ставищенському навчально-виховному комплексі номер 2 та Центрі дитячої та юнацької творчості. Утеплення фасаду дошкільного навчального закладу номер 2 «Золота рибка». Загалом на утримання дитячих садочків селищна рада в минулому році виділила 1,9 мільйона гривень. Серед витрат на заклади освіти і медицини – фінансування пільгового проїзду учнів, енергоаудит шкіл, ремонт асфальтового покриття біля навчально-виховного комплексу номер 2. Не залишаємо, наголосив Володимир Якович, поза увагою і ветеранів, учасників АТО, їх родини, а також громадян, які потребують термінового лікування або оперативного операційного втручання, сім'ї, які постраждали внаслідок стихійного лиха. На надання одноразової допомоги в 2017 році виділено 67 тисяч 500 гривень. Знаково, але саме в День доброти вручено ключі від кімнати в гуртожитку по вулиці Водопійній 2А Наталії Марченко, яка досить довго чекала житла після перебування в дитбудинку. Ведеться серйозна робота і щодо виявлення та взяття на облік безхазяйного майна. Наразі це два житлових будинки по вулиці Нагірній та Хутірській, а також два гаражі по вулиці Цимбала Сергія. Одним з пріоритетних завдань, які ставить перед собою у своїй діяльності селищний голова, і це було головним гаслом його передвиборчої програми – «Зробити наше Ставище кращим». Є певні напрацювання в цьому напрямку. Є й проекти, які будуть реалізовані в майбутньому. Один з них – реконструкція скверу по вулиці Цимбала Сергія, орієнтовний графічний ескіз якого презентовано на сайті селищної ради для громадського обговорення. Також селищною радою було зініційовано ряд заходів з поліпшення благоустрою та впорядкування селища. За участю громадськості проведено кілька акцій з ліквідації стихійних сміттєзвалищ та посади дерево, в тому числі і в парковій зоні, яка поповнилася новими насадженнями. На території селища теж посаджено молоді саджанці різних порід, завдячуючи допомозі працівників Ставищенського лісгоспу та його керівнику Володимиру Курку. І окрему увагу у своєму виступі селищний голова звернув на досить актуальну тему, яка хвилює усіх нас – порядкування кладовищ, створення та діяльність ритуальної служби при Ставищенському житлово-комунальному підприємстві. На території селища є 4 кладовища – центральне, масив хутори, 20-й та по вулиці Лісовій. За кожним з них закріплений працівник житлово-комунального підприємства, який впорядковує територію та веде облік здійснення поховань. Наведено лад зі сміттям, для якого відведені спеціальні місця при виконанні робіт з упорядкування територій, підвозиться земля, пісок, вирізаються дерева, що загороджують пам'ятники. Нині, зважаючи на досвід сусідів, відновлено і ритуальну службу, яка, висловив сподівання Володимир Якович, запрацює належним чином. В плані впорядкування центрального кладовища, зокрема сектору польського захоронення. Щодо подальшої власної діяльності, як поділився селищний голова, є, звичайно, багато планів та задумів з реалізації ряду соціально-економічних проєктів, покращення життя і добробуту селища та людей, які, зазначив він, втілюватимемо в реальність разом. Також висловив сподівання на підтримку, активність та ініціативу депутатів, яким і дякував за гідне виконання своїх депутатських обов'язків, долучення особистих зусиль до справ громадських, небайдужість до проблем людей та взаємопорозуміння.
А також селищний голова інформував присутніх щодо виконання плану роботи Ставищенської селищної ради за 2017 рік та про затвердження плану роботи селищної ради на 2018 рік. Озвучені очільником селища питання були затверджені. Заслухали на сесії і звіт постійної комісії Ставищенської селищної ради з питань агропромислового комплексу, земельних ресурсів, соціального розвитку та благоустрою селища. Інформував щодо даного питання член комісії Володимир Василюк. Щодо наступного звіту постійної комісії Ставищенської селищної ради з питань регламенту, депутатської етики, законності, правопорядку, інформації, питань місцевого самоврядування, доповіла секретар цієї комісії Тамара Дідук. Представлені звіти підтримали депутатським голосуванням. Заступник селищного голови Микола Говорун детально окреслив питання, яке стосувалося взяття на облік безхазяйного майна по вулиці Хотірській, 66 в селищі Ставище. Це питання депутати також затвердили. Щодо питань про внесення змін до рішення 26-ї позачергової сесії Ставищенської селищної ради 7-го скликання від 14 липня 2017 року під номером 365 про встановлення податку на нерухоме майно в селищі Ставище на 2018 рік та про внесення змін до деяких рішень Ставищенської селищної ради щодо управління комунальною власністю інформував спеціаліст першої категорії, юрисконсульт селищної ради Олександр Біленький. Депутатський загал підтримав своїм голосуванням і ці питання. Питання про визначення об'єктів та видів робіт для виконання адміністративних стягнень та кримінальних покарань у вигляді громадських робіт на 2018 рік також знайшло підтримку серед депутатів. Голова постійної комісії з питань освіти, культури, сім'ї, молоді, фізкультури та спорту, охорони здоров'я, материнства, соціального захисту, екології та охорони навколишнього середовища Тетяна Кулібаба доповіла щодо присвоєння почесного звання мати-героїня Меті Галині Петрівні. Депутатська більшість своїм голосуванням затвердили це питання. Насамкінець затвердили ряд земельних питань, які озвучив спеціаліст-землевпорядник Дмитро Рій.